14 тисяч чоловіків з усієї України буде призвано до лав силових структур протягом весняної компанії 2017. З них з Дніпропетровщини на строкову службу піде майже півтори тисячі. 450 наших земляків служитимуть у Нацгвардії. 30 чоловік потраплять до структури транспорту та зв'язку. Призивний вік не змінився. Служити підуть юнаки від 20 до 27 років на 18 місяців. Люди ж із вищою освітою на рік. Урочиста відправка першої команди. Команда відбудеться 5 квітня від стіну облдержадміністрації. Працівники військоматів також нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за ухиляння від строкової служби. А також наголошують, жоден призивник не потрапить до зони АТО ані на початку, ані наприкінці служби. Звільняються ті, які визнані за станом здоров'я непридатними. які виконали обов'язки військової служби у резерві. У тих, які батько, мати, рідний, сестра, брати загинули під час виконання обов'язків військової служби, крім того, ті, які були засуджені або знаходяться під слідством.